Міністерство внутрішніх справ України надало додаткові телефонні номери для звернення у поліцію на випадок, коли не вдається достукатися на лінію 102. Додатковий телефон для звернення громадян створили і в поліції Закарпатської області. Зробили це також через нестабільний зв'язок, повідомляється на сторінці відомства у Фейсбуці. Відтепер, якщо вам не вдається додзвонитися на службу 102, ви можете звернутися до поліції, зателефонувавши на номер +380 067 103 84 90. Повідомили у поліції. У відомстві також додали, за цим номером можна написати у Телеграм.